партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Привіт, в ефірі «Тернопільська погода». Сьогодні ведучий я, Максим Мукомела. Народні прикмети свідчать, якщо в кінці жовтня повіє вітер зі сходу, то чекати холодної зими. А чи повіє східний вітер на Тернопільщині 25 жовтня, дізнайтесь з уст тернополян. Мене звати Вітя, і я вам прочитаю погоду по області. 25 жовтня на Тернопільщині буде мінлива хмарність. Вночі та вранці місцями невеликі короткочасні дощі. День без опадів. Вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 6-11 градусів тепла. Вдень 14-19 тепла. Привіт, мене звати Віталік, і я вам розкажу погоду по місту. 25 жовтня у Тернополі буде мінлива хмарність. Вночі та вранці невеликий короткочасний дощ, туман. Вдень без опадів, вітер змінних напрямків 3-8 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-10 градусів тепла, вдень 15-17 тепла. Я хочу передати привіт своїм однокласникам. 25 жовтня 1881 року народився іспанський художник-експресіоніст Пабло Пікассо. Він любив повторювати, що і серед людей більше копій, аніж оригіналів. Залишайтеся завжди собою, хорошого вам настрою, не перемикайте. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Офтальмологічний центр Анатолія Соввої – це сучасна лікарня та інноваційні фемтолазерні технології. Центр Анатолія Соввої – перший серед кращих.